Вітаю, друзі! Вітаю, друзі! Коротенький стрім із Майдану Незалежності. Все, що сьогодні тут відбувалося, я думаю, знаєте краще за нас. Наші враження по сьогоднішніх подіях. Питань дуже багато. Відповіді, я думаю, ви знайдете у наших попередніх стрімах. Дуже сумно, що сталося саме так, як ми і передбачували. Ми не злорадствуємо. Дійсно, щиро сумно, але це лише раз доказує, що треба організовуватися чіткіше, і тоді люди прийдуть, і після цього можна сподіватися на позитивний результат. Дуже вас прошу всіх, не пишіть нам, що ми дурно проїхалися, що треба до когось приєднуватися, бо ви нам вже це говорили. Ми не будемо звертатись з наміченого шляху, ми робимо все правильно. Сьогодні ми провели для себе дуже корисну поїздку, зустрілися з багатьма людьми, багато людей, які хотіли бачити нас, не по телевізору, ну, по інтернету, поспілкувалися з нами. В цілому все в позитиві, принаймні до цього моменту. Знаю, що є якісь там затримання. Блядь, шут. Да? Вот пидорасы вы, блядь. Мене побили, я думаю, що Анатолія Вікторовича везуть в невідомому напрямку. Я учасник АТО, інвалід війни. Допоможіть, будь ласка. Мене поліція на Майдані затримала і викрали. Я з полку Азов, там служив і в батальйоні Кульчицького. Я доброволець, український патріот. Мій батько, телефон, номер 098-264-80-65. Мене поліція з Майдану викрала. Тому повідомляю вас, у нами все нормально. Ми через хвилин 20 будемо пробувати виїжджати з Києва, будемо їхати на Закарпаття. Все, що могли, ми сьогодні зробили, ми послідовні. Для того, щоб сподіватися, що ви почуєте нас, ми мусимо чути всіх, хто сьогодні готовий не просто там говорити про боротьбу, а приїжджають, підтримують різних людей, які закликають до цього. Добре, друзі, радий вас бачити. Я думаю, більш детальний аналіз сьогоднішнього дня зробимо завтра або післязавтра. Вже є тут пресловуте 14-те. З цього дня, думаю, буде працювати легше. Дякую за увагу, з Богом, слава Україні!